ліцей перехрестя подій. Наш ліцей перехрестя любові. Наш ліцей перехрестя надій. Наш ліцей це сузір'я зірок мерехтливих. Це до істини безліч стежин. Наш ліцей це в науку крок перший, важливий, щоб могли досягти ми найвищих вершин. Доброго дня, дорогі учні, ліцеїсти, педагоги! 23 лютого 2011 року на 6-й сесії Криворізької міської ради було прийнято рішення про зміну статусу нашого закладу. І саме тоді стартував заклад нового типу – Криворізький навчально-виховний комплекс номер 35, загальноосвітня школа 1-3 ступенів, багатопрофільний ліцей «Імпульс». Як ми почуваємося в такому статусі? Що означає бути ліцеїстом? Бути ліцеїстом – це відповідати за власні вчинки і вчинки тих, хто поруч. Бути ліцеїстом – це прагнути до особистісного успіху і надихати тих, хто поруч. Ліцей, увага! Урочисті збори з нагоди посвяти учнів 8 класів у ліцеїсти КНВК номер 35 «Імпульс» оголошуються відкритими. Вступаючи до когорти ліцеїстів, повинні пам'ятати, що навчатися добре – це значить захищати честь ліцею, виступаючи активно і результативно на всіх заходах, які проводяться в нашому районі, в нашому місті, в області і так далі. Ми сподіваємось, що ви будете з честю захищати найкращі традиції нашого ліцею. Я також хочу наголосити і підкреслити, що наші випускники – це найкращі студенти у кожному вузі. І нещодавно нам надійшов лист від педагогічного університету, де сказано такі високі слова. Я їх хочу зачитати. Ми високо цінуємо наполегливу працю колективу вчителів. Ваші випускники озброєні базовими уміннями сучасної освіченої людини, умінням навчатися, продовжувати відкривати академічні горизонти в нашому університеті, вмотивованість, допитливість, гнучкість, прагнення до універсальної освіченості. Усім цим наші кращі студенти завдячують педагогічній майстерності своїх вчителів. Тому, шановні ліцеїсти, шануйте наш ліцей, шануйте наших вчителів. І ще раз хочу підкреслити, що наш імпульс входить в п'ятірку кращих ліцеїв нашого міста і в десятку кращих ліцеїв Дніпропетровської області. Пишайтесь цим і примножуйте славу нашого ліцею. Яке вплете у національний вінок, суцвіття свого таланту. І сьогодні нас стає більше на 93 учні. Шановні восьмикласники, ви сьогодні отримаєте почесне звання ліцеїста. Підготуйтеся до урочистої обіцянки. Вступаючи до лав Криворізького багатопрофільного ліцею «Імпульс», приймаємо на себе відповідальність називатись ліцеїстами, своєю честю і совістю перед вчителями, батьками, товаришами урочисто обіцяємо сумлінно вивчати навчальні дисципліни, суворо дотримуватися правил ліцеїста, бути ввічливими, гідно нести горде ім'я вихованця ліцею, жити, вчитися і працювати на користь українському народові, рідній країні, на радість і втіху батькам. Оволодівати знаннями, берегти, продовжувати традиції свого народу. Шанувати своїх батьків і вчителів, поважати їхню працю. Дарує сонячна пора.